Кирило Поліщук працює редактором українського радіо Кропивницького. Але як кожна творча цікава особистість, і ще й за фахом філолог, Кирило після роботи поринає в улюблений світ. Це письменництво, який він відкрив для себе змалечку. Писати почав десь приблизно як навчився писати і одразу почав вигадувати якісь історії. Кирило згадує, що першими його творами були комікси. Я малював комікси, там були різноманітні історії, які повторювали якісь різноманітні там мультики, фільми, так само і історії, які я вигадував сам, а потім вже почалися вже, ну, саме такі літературні історії, фанфіки я почав писати, а вже десь у років 13, мабуть, 12 я почав писати вже такі оригінальні історії. А вже серйозні історії, так називає їх молодий кропивницький письменник, викладені у збірці «Пташиний цвинтар». Були нещодавно відзначені престижною обласною літературною премією імені Євгена Маланюка. Це збірка з 8 оповідань, тут вміщено 7 оповідань і одне велике оповідання, можна навіть назвати це повістю, яка має назву «Пташиний цвинтар». Всі вони об'єднані між собою спільними мотивами, ідеями і подекуди навіть персонажами. Кирило й досі не визначився, в якому жанрі написані твори. Каже, що намагається це визначити за рецензіями. Пишуть таке реалістичне, з вухолом в сюрреалізм, в таку певну містику. Ну, можливо, про містику це ті, хто лише побачив назву книжки «Пташиний цвинтар» і не розібрався в ній цілком. Проте, ну, мені здається, що все-таки в такому більш реалістично-сюрреалістичному, коли одне перетікає в інше, ось мені такі подобаються найбільше. Письменник розповідає, що раніше вже отримував такі премії, як імені Василя Портяка за коротку прозу, міжнародну німецько-українську премію імені Олеся Гончара та вигравав в різноманітних літературних конкурсах, але премія імені Євгена Маланюка для нього є винятковою, адже вона вручається письменникам, які народилися на Кіровоградщині або мешкають тут. Це по-перше. А по-друге, творчість самого Маланюка змінила відношення Кирила до літератури. Сама нагорода для мене є такою особливою, тому що скільки б ти не вигравав там по Україні або там міжнародних конкурсів премій, то обласна премія, та, яка пов'язана з твоїм краєм, з тими письменниками, яких ти особисто і багато з ними спілкуєшся і знаєш, вона є чимось таким доволі особливим. І мені приємно, що вона пов'язана також з іменем Євгена Маланюка, одного із тих поетів, завдяки якому я почав серйозно займатися літературою. Зізнаюся, під час зйомки я вмовила Кирила дати мені почитати «Пташиний цвинтар». Тож в очікуванні свого літературного вечора запрошую і вас до прочитання.